Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Чи пропускають водії автівки зі спецсигналами? Перевіряли сьогодні в Тернополі. Так, патрульні, рятувальники та медики долучилися до всеукраїнської акції «Увага, спецсигнали». Про це розповіла речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, патрульні спільно з лікарями швидкої та пожежниками їздили вулицями міста з увімкненими поблизковими маячками синього та червоного кольорів і звуковими сигналами. Один водій, який не пропустив пожежне авто, нестиме адміністративну відповідальність. Про це розповіла інспекторка прес-служби патрульної поліції Катерина Метельська. Швидка виявила лише відповідальних водіїв, вони не винесли жодної постанови. Нам же ж таки з вами довелося бачити, як водій транспортного засобу Toyota не надав перевагу в русі, згідно правил дорожнього руху, машині надзвичайників, рятувальників ДСНС. Інспектору патрульної поліції на місці винесли йому постанову за частиною 3 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф становить 510 гривень. Частина 3 122 статті Кодексу про адміністративні порушення – це не надання переваги в русі транспортним засобам аварійно-рятувальних служб, швидкої медичної допомоги, пожежної охорони, поліції, що рухаються з увімкненими спеціальними світловими або звуковими сигнальними пристроями, розповіла Катерина Метельська. За її словами, статистики, скільки постанов винесли патрульні за цією статтею, не ведуть. Репортаж про акцію дивіться в наступному випуску новин. Сьогодні в Личаківському районному суді Львова обиратимуть міру запобіжного заходу керівнику сектору реагування патрульної поліції Тернопільського району, розповів новинам заступник начальника Тернопільського обласного управління внутрішньої безпеки Павло Грабовий. На даний час оголошено про підозру за частиною 3 статті 368 вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. На даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу даному керівнику сектору. Після цього зараз звертаємося з клопотанням про відсторонення даного працівника від виконання займаних обов'язків і вирішується питання в подальшому про направлення справи до суду. Нагадаю, вчора оперативники області затримали поліцейського, який взяв хабар. За словами тимчасово виконуючого обов'язків начальника Тернопільського управління внутрішньої безпеки України Олександра Марени, начальник сектору реагування патрульної поліції територіального підрозділу взяв 400 доларів за повернення водійських прав. Про вимагання хабара водій повідомив до поліції. Працівники Служби безпеки під керівництвом обласної прокуратури затримали хабарника, коли він отримував гроші. Його затримали за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Вона передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років без права працювати на певних посадах чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та конфіскацію майна, розповіла речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. Аварійну цеглу з фасаду будинку в центрі Тернополя на Сагайдачного 2 знімають. Про це повідомила майстриня технічної дільниці будинку Галина Іванина. Нагадаю, вчора тернополянин Олег Синовець розповів нашим кореспондентам, що два дні тому, 11 лютого, з цього будинку падала цегла. Столяр житлово-комунального господарства, яке обслуговує цей будинок, Ігор Дель, розповів, працюють четверо людей. Сьогодні вони планують оглянути місця, де прогнила ринва, та зняти з фасаду цеглу, яка може впасти. Ми її замінюємо і поточно підшикатурюємо фасад будинку. Все знімаємо, наново підшикатурюємо. Ще не такого вже гарного вигляду не буде мати, але буде нормально. Сотню листівок з цитатами філософів, мислителів і художників роздали сьогодні десятикласники Тернопільської школи номер 3 перехожим на театральному майдані Тернополя, повідомила вчителька історії цього навчального закладу Ольга Пилипів. За її словами, акцію «Тепло сердець» організували до Дня Святого Валентина. Участь у ній взяли 30 учнів 10-го В-класу. Насамперед ми хотіли, щоб люди стали трошечки впевненішими в собі, добрішими, наполегливішими у вирішенні своїх, скажімо, питань, щоб вони хотіли діяти, а не просто інертно ходити по місту і чекати, що хтось їм щось для них зробить. Тому ми вирішили сьогодні підштовхнути тернополян до звершення своїх якихось амбітних планів. Валентинки робили діти, цитати теж відбирали вони, ми їх перед тим обговорили, скажімо, які враження на них вони сприяли. Більше про акцію дивіться о 17-й годині.
Книжку «Бандерівська скриня», архів УПА з Криївки в Кордишеві на Шумщині репрезентували в Тернополі. У виданні – документи УПА 40-х років 20-го століття. Вони зберігалися в Криївці УПА, яка знаходилася в піддащі церкви в селі Кордишів Шумського району. Також у книзі зібрані накази, вказівки, звернення, інструкції, листівки підпілля ОУН, статті, реферати, часописи УПА, організаційні та господарські записи, розповів співупорядник книги Анатолій Лукашчук. Перше, що були накази краєвого провідника Боруна, в якому це такий був наказ, який вказувався про дисципліну, яка була в рядах української повстанської армії. І тут за різні, так як пише, що будуть карані смертю за п'янство, легковажну витрату часу, неробство, неуцтво, грубе відношення підвладного до зверхника. Це був такий строгий наказ, який, щоб встановити дисципліну в рядах української повстанської армії. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17-й годині.